сесія обласної ради. Депутати попросили заборонити діяльність Української православної церкви. Чи можливо пусті напівзруйновані будинки віддати переселенцям? Тікали від війни та повінчалися. Історія вимушених переселенців з Херсонщини, які знайшли прихисток у Інституті богословських наук. Звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви, яка донедавна була структурою Московського патріархату, прийняте депутатами обласної ради 8-го скликання на пленарному засіданні 12-ї сесії, містить 6 пунктів. Депутати просять прийняти закон про заборону діяльності Російської православної церкви в Україні, піддати санкціям керівників єпархії, арештовувати їхні майно і рахунки, які мають бути спрямовані на відбудову України, та призупиняти використання громади ОПЦ пам'яток історії та архітектури, каже депутатка обласної ради Аліна Коваль. Так, винесли портрет Кирила Гундяєва з офіційного кабінету Онуфрія, але після цього він же приймав там полонених окупантів, благословляв на щасливе повернення додому без суда, без певних дій. Після того синоду ми побачили Ізюмську єпархію, яка абсолютно підтримала тих, хто прийшов і купував, які організували катівні на тих територіях. За словами директорки обласного департаменту інформаційної діяльності, культури та релігії Інни Михайлової, Хмельниччина – лідер у процесі виходу релігійних громад з УПЦ. 142 громади виявили бажання вийти з УПЦ. І у нас вже зареєстровані 111 статутів церков, які перейшли в Православну церкву України. І крім того, в нас ще в адміністрації знаходиться 17 пакетів документів, які теж будуть перереєстровані. Аліна Коваль каже: реєстрація не відбувається зовсім. Юридичних прав суб'єктності як юридична особа ці громади досі не отримують. Звільнилася людина, яка мала доступ до цього реєстру. І це виключно питання в тому, що прийшла нова людина, яка має наново отримати доступ до цього реєстру, щоб мати можливість реєструвати статути. Депутатка від фракції «Батьківщина» Оксана Каденко каже, фактів російської пропаганди представниками УПЦ чимало, та реакція на них правоохоронних органів поодинока. Тому пропонує доповнення. Такі релігійні громади загрожують національній безпеці. І з цим доповненням 48 із 51 депутата за звернення проголосували. Не підтримали його троє. Одна депутатка на момент голосування не перебувала в сесійній залі, двоє від коментарів утрималися. Є зареєстрований законопроект вже досить відносно давно у Верховній Раді про те, щоб депутати все-таки на своєму законодавчому рівні, тому що в нас таких повноважень в нашому регіоні заборонити немає, все-таки прийняли рішення. Юристка Руслана Матущак каже, припинити діяльність релігійної організації може лише суд. Коли буде встановлено причинно-наслідковий зв'язок, що ці організації безпосередньо брали участь у, допомагали, скажімо так, країні агресору і, можливо, якусь брали таку незаконну пропаганду, здійснювали, тоді вони будуть нести відповідальність і, звичайно, тоді будуть ліквідовані. Загалом же на пленарному засіданні 12-ї сесії обласної ради депутати ухвалили 30 питань порядку денного. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 21 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 55 110 російських військових. Противник втратив 2227 танків та 4748 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1340 артилерійських систем, 318 реактивних систем залпового вогню та 168 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 253 літаки, 932 безпілотних літальних апаратів та 217 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 3610 одиниць, спеціальної техніки 125 одиниць. За 210 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 239 крилатих ракет. Пальчинці – село Волочиської тергромади, до якого можна дістатися через найближче село Авратин. Та й то лише за сприятливої погоди. Нині у селі ніхто не живе. Уродженка населеного пункту Галина Петлюк, з якою ми спілкувалися 29 листопада 2021 року, розповіла, село було невеликим, всього одна вулиця. Таке було село, що був ще колгосп, там було, ферма була, школа була. Маленька школа, але була.
Сама жінка перебралась в Авратин більше 40 років тому. На роботу далеко, от в колгосп ходити. А тут дитина моя вже ходила до школи, вже кінчав школу, в армії провожати, то там вже людей не було. Через 6 місяців після повномасштабного вторгнення Росії ми вдруге спробували дістатися до Пальчинців, аби довідатися, чи можливо відновити село та поселити туди вимушених переселенців. Діставалися до покинутого населеного пункту іншими шляхами, не доїжджали до поля з напрямком руху за Авратином, а проклали шлях через Тернопільщину. Можливо, місток до Пальчинців знайдемо там. Польова дорога з одноіменних Пальчинців сусідньої області приводить нас до річки Збруч. Орієнтуємось на водонапірну вежу вдалині на тому березі. Вона може свідчити про те, що раніше тут був колгосп. Єдиний шлях з містком все ж приводить нас до Авратина. Звідти знову полем ми нарешті знаходимо село Пальчинці Хмельницької області. Тут одна центральна вулиця, про яку нам минулого разу розповіла уродженка села Галина Петлюк. Нині вона заросла хащами, з яких видніються хати. До однієї вдалося пробратися крізь кропиву та бузину. В помешканні немає дверей, але на ганку висить кошик зі штучними квітами. Вікна в будинку поснували павуки. З одного попередні господарі не зняли фіранку. Сама будівля потроху починає руйнуватись. Решту хат ми змогли побачити через численні зарості. В коментарях до попереднього сюжету наші читачі запитували, чи можливо відновити тут життя, зокрема поселити людей, що виїхали з місць, де ведуться бої. Зробіть асфальтовану дорогу, пустіть з обласного центру автобус 2 рази на день, зранку та ввечері, щоб люди могли їздити на роботу, та й поселіть в селі біженців сіл Херсонщини, які вміють працювати на землі. Дайте будинки переселенцям безкоштовно і пустіть туди транспорт, але ж це нікому не треба. Тому краще гроші пустити чиновникам на зарплати, а люди нехай їдуть за кордон. Є багато таких закинутих сіл. Люди, які втратили житло через війну, переселенця, могли б заселяти такі пусті села. Ще не кажіть, огород прогодує. Ті, що висловлюються, в основному містяни-мрійники. Не знаєте ви такого життя, тому вам все і видається у рожевих барвах. Основне питання – чим там заробляти? З городу не проживеш. Я кажу, бо знаю, жила на хуторі. Тепер переїхала в село нормальне, з дорогою, школою, магазинами, недалеко від райцентру. Голова Волочиської громади Костянтин Черниченко, коли ми намагались отримати в нього коментар стосовно подальших перспектив села площею 14 гектарів, сказав направити до міської ради інформаційний запит. Ми підготували 2 запити. Перший – до голови громади із питанням стосовно перспектив розвитку Пальчинців та інформації про власників земельних ділянок і покинутих будівель. Другий – до голови земельної комісії Волочиської міської ради Сергія Бовича. Нам надійшла відповідь за підписом секретаря Волочиської міської ради, основні тези якої – дане питання обговорювалось на виконавчому комітеті міської ради, але конкретних рішень по ньому не приймалось. Є спадкоємці власників покинутих будинків, які мають намір приватизувати житло та земельні ділянки. Сам населений пункт буде знятий з обліку. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. За словами Юрія Смакограя з міста Мирноград на Донеччині, він приходить до ресторану в середмісті Хмельницького не лише безкоштовно пообідати, але й поспілкуватися з земляками. Харчуюсь 1,5 місяця тут. Обстановка дуже прекрасна, дівчата обслуговують, доброзичливі, все гарно готується, все гарно, смачно. Гарний настрій, ми спілкуємося тут, тому що люди в основному... Ну, оттуда, де я, і з різних міст України. Смачні страви і гарне обслуговування, каже жителька Херсону Галина Довгань. Взагалі, дівчатки молодці, зустрічають, дівчатки стараються всі. Я думаю, люди залишаються довольні. Ну, що ще можна сказати, в нашому положенні взагалі, це велика допомога, спасибо велике, що тут приймають. Готують обіди, подають, а також прибирають і миють посуд за відвідувачами працівники і учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти, каже його директорка Евеліна Царьова. Каже, за час повномасштабного вторгнення приготували 87 235 безкоштовних обідів. Перші місяці війни обслуговування відбувалося цілодобово. В день було біля 800 тисяч чоловік. З травня місяця перейшли тільки на денний графік. І в день в середньому 800-700 чоловік. В меню завжди перша і друга страви, каже майстриня виробничого навчання центру Людмила Коваленко. Сьогодні в нас суп з рисовою крупою.
обов'язково в нас напої. Сьогодні у нас компоти сухофруктів і свіжих овочів. Обов'язково завжди гарніри, тобто ми готуємо каші, макарони відварні, картоплю тушковану. Сьогодні у нас каша булгур. І до неї, дивлячись з наявності, які в нас є продукти. Тушкуємо м'ясо, яловичину, свинину, курку, є сосиски. Сьогодні в нас тушкована яловичина. Допомагаємо нашим майстриням і проходимо практику, каже учениця Центру професійно-технічного освіти сфери послуг Аліна Чацба. Проходжу практику вже тут місяць, допомагаю на кухні приготувати та викладати перші, другі страви та гарніри. Я з 9 по 4 години тут знаходжусь. Учениця Центру профтехосвіти Сніжана Білоку розповідає, у її обов'язки входить обслуговування клієнтів. В них питаємося, скільки їм порцій. Йдемо, беремо порції, перші страви, другі і виносимо далі далі. Посуд, коли вже люди поїли, ми прийшли, зібрали посуд і занесли на мийку. Аби отримати безкоштовний обід, вимушені переселенці мають зареєструватися у міському управлінні праці та соціального захисту населення, розповідає головний спеціаліст управління Віталій Клепач. В першу чергу це має бути довідка ВПО, ну і відповідно паспорт. Якщо людина має ці документи, ми її оформляємо, вводимо в базу нашу, вони отримують талон на харчування. За словами Евеліни Царьової, працівники Хмельницького центру профтехосвіти у закладі для надання комплексних обідів працюють з 8 ранку до 6 вечора, по троє 5 чоловік. Продукти харчування надають волонтери. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Переселенці з Керсонської області Вікторія та Василь приїхали в місто Городокщина Хмельниччині 20 березня. Свій прихисток вони знайшли в Інституті богословських наук непорочної Діви Марії. Ми побули під орками 5 днів, посиділи в підвалі, тоді як вони нас витягнули і там таке. Згадувати тяжко це. То ми рішили, тоді ще сказали, що кадирівці повинні прийти, і ми рішили тікати. Приїхали степами із сусідом на тракторцю, він теж втікав до Кривого Рога. І з Кривого Рога на слідущий день евакуаційним потягом невістка ще моя їхала сюди, і двоє онуків, вона перша домовлялася з цим Олегом. У новій домівці, каже Вікторія, разом з чоловіком ходять на службу Божу. Василь рубає дрова, Вікторія допомагає на кухні, впорядковує клумби. Полюбляють ходити по гриби. Кажуть, звикли працювати, не сидіти, склавши руки. Я завжди мріяла приїхати на Західну Україну. Ну що таким чином ми попали, що так? Ну але скільки ми тут добрих людей зустріли. Тут я увесь городок вже знаю. Я вже можу тут екскурсоводом працювати, що можна подивитися, куди. Я вже знаю, де яр, де грибні місця, де у палісадників, у садках квіти, які у кого ростуть. У городку у подружжя сталася знакова для них подія. Ми давно вже балакали про те, щоб повінчатися. От хотілося нам повінчатися, і тут так, ну, співпало. Ми спитали отця Олега, чи можна нам обвінчатися. Він каже, то добре, якраз Пасха, ми вас на Пасху повінчаємо. І ми повінчалися після 35 років життя, ми повінчалися. Василь розповідає, нещодавно їздив на Херсонщину, щоб навідатися до будинку. Каже, там зараз сіра зона. Ну, я в сірій зоні. Зранку до вечора бух-бух. То звідтіля, то звідтіля. Страшно. Це ж, як вам сказати, натурально. Коли людина знає, що чекає, ну, свідомо йде на це. Такий вже великий страх, ти свідомо йде. Я його не пускала, казала, не їдь, не треба. Ні, я рішив, я поїду, треба подивитися, що там, як їм, я все. Але в нашому домі живуть воїни наші, от вони наглядають за домом. Дом, слава Богу, цілий, але в домі орки не залишили нічого. Це зараз я сміюся, а я весь березень я проплакала. Очікуємо, що коли скоріше їх за Дніпро вигонять, і ми поїдемо додому. Ректор Інституту богословських наук отець Олег Жарук каже, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у них в закладі знайшли прихисток понад 300 людей. 10 живуть тут досі. Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.